Инспекция здійснює контроль за станом благоустрою, за обеспечением чистоты и порядка в місті Чернівці. Чисельная штатність инспекции складає 19 человек. Створена вона 23 жовтня 2015 року. Почнемо, наверное, з таких цифр. Якщо брати 2015 рік, робота з 1 січня до 23 жовтня, поки існували районні ради, три відділи благоустрою принесли в бюджет міста 18 тисяч гривень. Це за 10 місяців роботи. Нова створена інспекція, якщо брати останні два місяці 2015 року, це листопад і грудень, складання протоколів на 130 тисяч, в бюджет міста в 2015 році за два місяці попало 99 тисяч. Інспекція – це не каральний орган. І, по-перше, ми займаємося, проводимо профілактичну роботу серед підприємців, установ, організацій. Ну, якщо підприємці, установи, організації не реагують вчасно, тоді вже йде складання протоколу. Інспекція займається тільки складанням протоколу по статті 152. А адмінкомісія, яка створена при Чернівецькій міській раді, вона вже вирішує штрафи від 340 до 1360 – це фізичні особи, і від 850 до 1700 – це керівники підприємств, установ, організацій. Не своєчасне прибирання слігу, не своєчасне прибирання тротуарів, доріг. Більше ми співпрацюємо з комунальними підприємствами міста, ну і також з приватними ЖЕКами і з комунальними ЖЕКами. Коли вже буде весна, то будемо розмовляти про спалювання сміття, листя тощо. Зараз у нас зима. Ті підприємці, які у нас не сплачують, чи не бажають, чи не своєчасно сплачують наведені на адмінкомісії штрафи, ми включаємо через автодозвон. І кожні 2-3 хвилини людям робляться дзвонок, і вони будуть змушені прийти в інспекцію. Інспекція тоді при наявності людини-порушника складає протокол.